Пане Цукерберг, чи могли б ви назвати готель, у якому зупинялися минулої ночі? Ні. Якщо ви писали кому-небудь повідомлення цього тижня, ви могли б назвати адресатів? Ні, я б хотів залишити це у таємниці. Це тобі не Фейсбук, Марк. Цього тижня американські сенатори та конгресмени викликали на килим наймолодшого мільярдера світу і людину-легенду Марка Цукерберга, засновника соцмережі Фейсбук. І за цією трансляцією, Оксана, протягом кількох годин спостерігали, десятки мільйонів людей. Ну, в нас не кожен день публічно допитують світових мільярдерів. Тим більше, що йдеться про збір персональних даних користувачів, приватної переписки, фотографій. Тобто про те, що використовуючи цю інформацію користувачів Фейсбук, російські політтехнологи втручалися у вибори президента Сполучених Штатів. Так. Впливали на думку виборця. Так. Оксана, що ти робиш? А я от якраз ілюструю, як реагував фінансовий ринок на оцей допит. Там же після кожного запитання акції просто підстрибували в ціні на кілька відсотків. І от уяви, за два дні допита плюс 4 мільярди доларів. Тому що стало зрозуміло, наскільки потужний вплив у Фейсбук? Важко сказати, може це ще персона Цукерберга. Ви тільки погляньте на цю міміку. Марк завжди був девакуатий, але ось на цих допитах протягом двох днів він висидів по 5 годин. Слухай, таке оце зараз активно обговорюють в соцмережах. Може, він взагалі не людина? Це пішло після його легендарної обмовки, коли він сказав, ви люди, і я теж колись був людиною. Жарти жартами, але все-таки Цукерберг виглядає не як звичайна людина. Звісно, він же ж один із найбагатших людей у світі. П'яте місце у минулорічному Форбсі. Так, але при цьому в нього немає ані коштовної білої яхти, немає маєтку, а їздить він взагалі ось на чорній акурі. Така автівка в Америці потягне десь на 35-40 тисяч доларів. Бюджетненько, як для мільярдера. А цей один єдиний костюм, в якому він весь час ходив на зустрічі з різними лідерами світу. Сильні світу цього б не зрозуміли. Однозначно, але от іще, щоб добити, Марк Цукерберг любить поїсти фастфуд. А може він дійсно не людина? Who is Mr. Цукерберг? Які таємниці ховаються за фасадом найвідомішої соцмережі світу? І чому такий досвідчений фахівець пропустив російське втручання в свою систему? Чи так мало статися? Наша Тетяна Штан зараз все розкаже. Цей допит Марка Цукерберга у Сенаті мав розставити крапки над «і» у справі витоку персональних даних користувачів Фейсбук і втручання Росії в американські вибори. Це гонка озброєнь. Вони вчитимуться працювати краще. Теж слід зробити і нам. Але породив ще більше запитань довкола особи самого Цукерберга. В соцмережі не на жарт вибухнули дискусіями. А чи Марк був не робот? Кожен рух і слово користувачі мережі порівнювали із роботою комп'ютера. І знаходили все більше схожості. Чи хочете ви назвати нам готель, у якому ви зупинились? Ні. Що ж насправді означає ось ця посмішка робота? Тобто ми бачимо, улыбка тільки ртом. Скула не піднімається, века теж не піднімається. Та на які питання Цукерберг не хотів відповідати? Тобто вона вибила його. Ми розберемо виступ засновника Facebook разом із психологами і фізіогномістом до зморшки. І розкажемо, про які приховані риси характеру свідчить його зовнішність. Любі ігри з цим товаришем, вони опасні. Скандал довкола витоку персональних даних розгорівся у березні. Дані 87 мільйонів користувачів Facebook опинилися у руках британської компанії Cambridge Analytica, яка займається політичним піаром. Ясно, що це політична маніпуляція, і це дуже впливає на свідомість людей. Як свідчать експерти, ці дані були використані для перемоги Дональда Трампа і на виборах у європейських країнах. Це колосально ефективна зброя.
зброя медійна, зброя політична. Дані начебто не крали, їх виманили в учасників завдяки психологічному тесту, вигаданому таким собі Олександром Коганом, науковцем із Санкт-Петербурга, який нині працює у Кембриджі. Тест пропонував дізнатися особливості характеру. Натомість просив доступ до фото, відео, геолокації, особистих даних і навіть приватної переписки із друзями. Користувачі натискали «згоден», навіть не задумуючись. Ці дані він продасть компанії Cambridge Analytica за 800 тисяч доларів. Професор Коган добре знав, як із такою інформацією можна змінити світ. І своїм успіхом тепер ділиться із петербурзькими студентами. Можна отримати, які страниці їм подобаються. Можно получить, что они пишут. Даже между друзьями, где это, как private messages? Сообщение. Сообщение можно получить. Марк Цукерберг вибачається за те, що не вберіг персональні дані користувачів Facebook і пізно помітив загрози з боку російської фабрики тролів. Наша велика помилка полягала в тому, що ми не оцінили рівень нашої відповідальності. Це була моя помилка, і я прошу вибачення. Когда он рассказывает о том, что он виноват, на самом-то деле особой вины он по этому поводу не ощущает. Его тело абсолютно спокойно. Але на кінець промови мімика Марка таки покаже жаль, тільки за іншим. Они думали, что они контролируют весь поток информации, но тут они узнали, что есть что-то еще, о чем они были не в курсе, о чем они не знали. И вот это его по-настоящему расстраивает. Прямий, впевнений погляд, відсутність зайвих рухів, обдумані та чіткі відповіді, спокійна посмішка, емоції, наче за командою. Глядачі навіть засумнівалися, чи перед ними не роботизована копія Цукерберга. Марк 3000 – стандартний робот, імітує поведінку людини, постачається з додатковим акумулятором, здатним витримати 5 годин допитів. Написали у мережі. Користувачі звернули увагу на неприродню поведінку мільярдера. Ось як він посміхається. А ось так дивно п'є воду. Цукербергу одразу пригадали один виступ. Це була просто обмовка чи ні? Це не буде вас турбувати, тому що ви люди. Я теж був людиною. Ні, я і зараз людина, все ще. Я просто говорив про себе в минулому, а не про те, що я не людина. Насправді така зібраність – це серйозна психологічна підготовка, кажуть експерти. Невербальные реакции, они быстрее вербальных реакций. То есть мимика сразу показывает, если жесткая подготовка, как себя вести. Психолог Тигрян Григорян вже з перших кадрів допиту побачив. Цей робот веде себе як за підручником. Є рухи і міміка, які враз можуть видати болючі місця. Задача Марка – їх приховати. На некомфортний вопрос у нас замирає дихання. И мы показываем реакцию напряжения. Не прищуривать, не расширивать глаза. Мимически рот очень много показывает. Человек хочет скрыть информацию, он начинает кусать губы. Клієнт непростий. Фізіогноміст Олександр Іванов навіть за рисами обличчя бачить. Марк Цукерберг не свій хлопець у футболці, яким намагається здаватися. Глаза у него, как у Пьеро, смотрят в центр лба, и это человек, которому постоянно необходимо признание. Его нос, то в профиль он будет вот такой вот дугообразной формы. Это стремление такое бессознательное бросить вызов, привлечь внимание к собственной персоне. І сірі футболки, джинси та гумові капці, власне, і є його спосіб привернути до себе увагу. Для того, щоб виділитися як-то вот серед сірої маси мільярдерів. Утім, чимало американських психологів кажуть, що це зовсім не гра. Просто Марк – суперпрагматик, який не хоче витрачати час на зайві речі і церемонії. Наймолодшого мільярдера в історії не зіпсували гроші. Він їздить на авто не еліт-класу, полюбляє фастфуд, йде у декретну відпустку після народження доньки. На цьому відео Цукерберг демонструє власний будинок. Ані дорогих дерев'яних меблів, ані люстр, ані позолоти. У порівнянні із українськими маєтками Януковича Пшонка та багатьох нинішніх нардепів та чиновників – просто халупа невдахи. Добрий ранок, Джервіс. Добрий ранок, Марк. Сьогодні субота, і у тебе призначено 5 зустрічей. Голос у кімнаті – штучний інтелект, який все контролює у будинку. Може випрати, помити посуд, вімкнути тостер, підігріти повітря до необхідної температури. Марк, в будинку холодно. Джервіс, підніми температуру. Але за цією сімейною ідилією ховається і зовсім інший бік медалі.
Он выкупил дом и выселил всех соседей вокруг своего дома. У кого-то он выкупил участки, кого-то он засудил. А ось те, що ноги в нього загинаються в інший бік, ніби не як у людей, це лише домисли. Я хочу сказати, що в мене теж так вигинаються ноги. То ж так, Цукерберга? Ну, я не знаю, яка мені не заважає жити. Про нього навіть зняли кіно «Соціальні мережі», яке отримало кілька Оскарів. Виконавець головної ролі Джесі Айзенберг говорив, що грав багато у чому соціопати, які намагаються не бути білої ворони і не зовсім вписувався у суспільство. Yes. No. Власник соцмережі з 2 мільярдами користувачів заявив, що залучатиме штучний інтелект для ідентифікації фейкових акаунтів і новин. І не захотів визнати, що є монополістом. А світ, схоже, лише після скандалу з витоком персональних даних почав розуміти, яка шалена інформаційна бомба в руках цього неоднозначного чоловіка. Тетяна Штан, «Факти тижня».